Вона починається день, прийшла до Іночки в гості. Іна мені приготувала завтрак художника, яєчки, кава. П'ємо їмо на терасі. Яка краса. Ку-ку. Іду, іду. Іна, чао італьяно. Соус песто томата, вялений. І камембер. Іна, дякую. Гарячий чорний хлібушок. Дуже дякую. Боже, як красиво. Чарівна фія нашого дивовижного лісу. Розумієте? Ще помідорки. Гарні друзі і гарні сусіди на вес золота. Спасибо, Іночка. Зараз на вилочку. Ну, розумієте? Оце життя. Краса, безтурботність, мистецтво. Клас. Мадам. Дякую. У мене відео включене. Я якраз зайшла і застала Іночку за малюванням. Да. У нас будуть чорнобривці, посіяла мати. Вже виросли і пахнуть. Скажіть. Пам'ять на зиму. Запах чебреця й далі буде.